Уже ці вихідні, 6 і 7 січня, усі магазини в Польщі будуть закриті. Це зв'язано з державним і релігійним святом Трьох Крунів. Всім привіт, ви на каналі Наві Мігрант. Сьогодні ми будемо говорити про свято, яке випадає на даний момент на суботу. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш інстаграм, на ютуб-канал, щоб не пропустити важливих новин. Як ви знаєте, завтра в Польщі святкується свято Трьох Крунів. І це свято, коли із Вифлеємо, згідно з нашими притчами, так і з Євангелієм, вирушили три мудреці і йшли на різдвяну зірку, щоб привітати Ісуса Христа і подарувати йому дари – золото, ладан і мир. І в честь цього свята в Польщі проводяться різні походи на вулицях і також освячують в костелі крейду і ладан – в честь цього, що мудреці принесли ці дари для Ісуса Христа. Отже, саме свято рахується державним, тому якщо ви не маєте робочий день в суботу, в неділю, ви можете собі взяти вихідний день в інші дні, в будні у свого роботодавця. Це ваше право і ви можете це зробити. Що стосується магазинів, ви знаєте, що на даний момент усі неділі у Польщі не хандлові. Так само ця неділя випадає перед святом і вона також буде закрита. Тому, якщо ви плануєте робити якісь покупки або кудись поїхати, раджу вам це зробити сьогодні. І не забувайте, що ще крім вас, також це можуть подумати зробити і поляки. Тому думаю, що сьогодні після обіду будуть очікуватися великі пробки і дуже багато людей буде виїжджати поза міста. Тому ось таке є релігійне свято. І що стосується взагалі самого святкування? Поляки називають трьох мудреців такими словами, як Каспер, Мельхіор та Бальтазар. І, як ви знаєте, вони принесли дари, в церкві святять ладан і крейду. Потім цю крейду поляки беруть додому і у себе вдома на дверях квартир, будинків пишуть три букви. КМБ. Це ініціали самих мудреців. І що вони означають? Це Христос благословить цей дім. І ви, напевно, бачили в багатьох помешканнях в Польщі, що справді сюди є написані ці букви. Я спочатку не розумів, до чого це відноситься. Це відноситься саме до цього свята. Тому раджу вам запам'ятати цю дату, запам'ятати це свято, оскільки якщо ви в майбутньому будете подаватися на карту поляка або ж на карту сталого побиту, вас можуть це запитати, а думаю, точно запитають при співбесіді. Надіюся, що інформація була цікава. Дякую усім, хто додивився до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на YouTube і до зустрічі у наступному відео.